сонце крізь хмарі хвою з нами спішить на дорогу. На чому буде наша школа? Вона вся буде як мій. І здається, що довкола розвітає вітер мрій. На святковий мій запрошується вчителі та учні першокласники. Я хочу побажати їм, щоб вони росли щасливими,
для вчителів, для батьків і навіть для тих маленьких діточок. Можливо, вони ще не все розуміють, але інколи бачать заплакані очі мами, бабусі, яка сидить біля телевізора і чекає тих новин. А хотілося б, щоб вони були радісними, щоб вони щебетали, бігали, тішили своїх батьків. Віри, ми в оптимісті. Віри в те, що добро повинно перемогти. Добро повинно взяти верх на зло. Я бажаю всім вам, шановні батьки, мирного неба, без друзів агресорів, без друзів, які нав'язують Тож давайте
Усім, хто з двору в ранню пору поспішає в перший клас, усім бажаю щастя гору, ще й здоров'я про запас. Щоб цікаво було знати, першу книжку прочитати, щоб дружити, не сварились і вчитися хотіли. Боже, да слава тобі, царю.
Бо
Ви стали тим, хто підкажеться першокласниками. А як ще інакше можна вас називати? Першачками. Першачками. Ще? Ще як? Школярами. Школярами. Звичайно, ви гляньте, скільки багато нас. І першокласники, і школярі, звичайно. Ви вже не є маленькі, а ви дорослі. І от сьогодні розпочинається навчальний рік, де ви цілий рік ранку будете перебігатися і бігти до школи. А чому ви всі йдете в школу? Розумничка ти моя, звичайно, щоб ви розумні. Домашні уроки. Звичайно, кожна людина ходить в школу для того, щоб бути розумною, правда? І батьки ваші в школу ходили, бабусі, дідусі, в кого є братики, сестрички, всі ходять в школу. Прошу. Щоб навчитися читати. Звичайно. Так, добре, а тепер кажіть мені, будь ласка, а ви всі живете в одному будинку? Ні. Ні. Ви всі один одного знаєте? Ні. Ні. А нам треба буде разом вчитися, тож нам для початку треба всім познайомитися. Мене звати Галина Степанівна. Я з вами буду 4 роки вас вчити читати, писати, малювати, і грати ігри, відпочивати. Будемо їздити на екскурсії, ходити в театр. Зупинились. Хто запам'ятав, чи є ім'я? Ніхто. А чому ви не запам'ятали? Бо ми добре не чули. А чому ви добре не чули? Бо всі на кого. Бо молодець, Аня, бо всі ми разом говорили. Тому зараз ми по черзі піднімаємося і кажемо своє прізвище і ім'я. Домовилися? Починаємо, прошу. Аня. Ні, прізвище і ім'я. Бо кожна дитинка ще має прізвище. Мене Олексій Валик. Так, Олексій Валик. Голос хочу свідчу. Ні. Почекай, Олег, прошу. Аня Букій. Піднімайся, гарно. Аня Букій. Так, прошу. Софія Гапон. Ще голосніше треба казати. Леся Пиріг. Так. Христинка Яйдус. Так, добре, прошу. Піднімай. Голос, скажи прізвище ім'я. Юрся. А прізвище? Ой, я забув. Прошу. Максим Витюга Ігорович. Максим Витюга Ігорович. Бачиш, а ти теж на мене Витюга Ігоровича, так? Забув. Заліша, прошу, давай ім'я і прізвище. Кухар Михайло Дмитрович. Ой, як гарно. Офіційно все прошу. Андрійкович. Так, курс Андрійко. Іван. А піднятись Іванку не хоче. А ну, гарно, стань красиво. Іван. А прізвище? Павінський, прошу, сідай, загадай, прошу, сонечко, сідай. Так, добре, далі піднімаємося, кажу, своє ім'я і прізвище. Прошу, піднімай, скажи, голос. Назаразко. Так, прошу. Юра Володимирович. Молодець. Денис Бутенков. Та підняти треба тільки. Роксолана Шуковська. Дуже добре, далі піднімай, прошу. Катай Віталій. Молодчинка. Давид Худий. Молодець. Чудеркання. А піднятись Аня не хоче, коли вона красива дівчинка. Чудеркання. Розумничка, прошу. Кравченко. Розумничок, прошу, піднімайте своє прізвище і ім'я. Марта Ханась. Так, прошу. Піднімися, піднімися. Олег. Журавель. Журавель. От бачите, повернулися всі сюди, ручки в неї. Марта. Ось зараз ми всі разом і познайомились. Звичайно, не всі запам'ятали імена, правда? Але ми кожного дня будемо в школі, і ми, звичайно, всі один одного гарно запам'ятаємо. Можна. А ми після цього дня не будемо вчитися? Ми прийдемо і ви дадете нам поверхність. Добре, я все скажу. От ви прийшли в школу, скажіть, будь ласка, а що потрібно школяреві? Що ви з собою в портфелях будете брати? Книжку. Книжку будемо брати. Рюкзак і пенал. От, рюкзак, портфелі, хто як називає, правда? А точка. Вкладати не будемо книжку. Пенал. Пенал, тільки підносимо ручку, не кричимо. Прошу, ще що поставимо в портфелі. Є ще зошити. Зошити? Зошити. Звичайно, ще? Пластилін. Пластилін. Краски. Фарбами поставили. Прошу, Максимку.
Закройся, прошу, Любчик. Будем ставити зошити. Зошити. Олівці. Олівці, звичайно. Ручку. Ручку папки, звичайно, дітки. А можемо ми в цій портфелі поставити машинку таку нашу улюблену? Лялечку, у нас приходили на лінійку такі дві гарні живі ляльки. Покладемо собі в портфелі? Ні. Ні. А де ми їх залишимо? Дома. Дома, хай нас чекають, правда? А ми прийдемо зі школи і трішки ними побачимо. Ні, правда? І от діти, підіймемо ровненьки на доски. Є карта нашої України. Звичайно, вона маленька, помістилась на дошку. А насправді вона, дітки, яка? Величезна, звичайно. Величезна, величезна. І от кожного з вас є долоньки. Бо кожна людина, от яка працює, дбає про сім'ю, про державу. А ми своїми долоньками будемо писати, правда? Ми будемо здобувати знання і тим самим приносити радість батькам і користь для нашої батьківщини. І зараз я по черзі вас буду кликати до дошки, і ви свої долоньки будемо прикріплювати навколо нашої України, що своїми долоньками ми збережемо її. Ми будемо вчитись так, щоб справді бути гордими, що ми живемо і працюємо в Україні. Що, сонечко? У мене немає долоньки. То перенесеш ти завтра, добре? От зараз по порядку, прошу, Віталій, підходь до мене, я даю собі скот, і ти так гарно прикріплюєм долоньку. Отак кругом ця дошка наша буде в долонька, правда? Ось, і прикріплюй, де тобі подобається. Добре, далі, проходь. Олешку, на нас є порядок, так не можна, як ми будемо бігати, хто куди хоче, це не гарно, правда? Ось ця долонька, з тою стороною тобі так не треба. Прошу. Всі будуть, всі. Аня. Є долонь по тебе, Аня? Є. Ось. І прикріплюй теж так гарно. Де тобі подобається? А так близько. О, молочинка. Павло. Прошу. Ось. І прикріплюй. Де будеш прикріплювати? Так буде, вибери собі. Шкотенько, буде тільки діток хоче собі прикріплювати. Ось так вверху. Молодшинка. Прошу, Марта, в тебе є долонька? Ні, є. А де тут? Лесенцю ти? Олешко, почекай. Сядь, будь ласка. Ага. Куди Марта собі? Не є трохи. Є в тебе терпіння, так? Так. Добре, молодець. Кожної людини має бути терпіння. Так, добре. Ось тепер куди ти? Ура. Я сам. Звичайно, що сам. Кожна дитинка сама прикріплює. Добре, далі. Роксоланка. Добре, молодець. Дивися. Іванко, є долонька?
Що хто там? Андрійко, я тебе далеко ходи. Що? Добре, далі. Максимко. Юрчик, підходь сюди. Підходь, Юрчику. Ні, Любчику, ти сядь там ще, Юрчику, порядку. Ну, ходи вже, ходи, ходи, ходи. Бачите, як гарно ми зробили? Скільки багато долоня в нас. Христинка. Добре, прикріплюй. Прикріплюй, доволіку. Софійка. А що ти там береш? А, ні, тут не треба. Бач, тільки трошечки. Це забери. Ти мамі несеш, добре? Леся. Я
кульку в руках, добре? Я тримаю в руках. Що тримати? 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 Кульочок сюди, а кульку в руці. Домовилися? Добре? Та має синю, два й жовту. Всі одержали? Я, напевно, вам дала на 23, тому лишилось так. Добре. Чекайте, дітей є зараз. 4, 6, 8, 10, 12, 16, 17, 20, 22. І там вже одна мама бачу прийшла? Ще одна мама прийшла? Ну як, тільки є 22, це твоє. Тобто, що є, але ви що? Але на запас? Згодні. Вигадали, на запас? Ваших діток. Це, напевно, буде так два тижні, але якщо будуть зміни, звичайно, я ще раз буду вас повідомляти. Завтра я на сьогодні я просила принести два зошити в клітинку. Це є стоматологічний кабінет і медсестрі. Якщо сьогодні хтось не приїсть, це не є дуже таке страшне, це ви зробите на завтра. Але коли ви приносите зошити і будь-які, коли будемо здавати, Павлику, будь ласка, тихенько, я попрошу отут підписати, щоб я знала, чий зошит. Буде важко запам'ятати свої ці зошити. Щодо навчання, завтра дітки з собою принесуть букварики, які сьогодні я кожному роздам, принесуть два зошити, косу, лінійку підписані, і два зошити, сонечко сидить, будь ласка, і два зошити в клітиночку. Мати з собою пенал, пенальні кольорові олівці, простий олівець, ручки ще не потрібно. Зараз. Надо сама. Давай. Давай.
Я отут поставила, а не на стані.